Ліси для прогулянок закриті. У Дніпрі проводять рейди зонами відпочинку. Наразі громадянам не дозволяється відвідувати лісові масиви через небезпеку пожеж. Візит до лісу заборонено також через воєнний стан. Але чи дотримуються заборон дніпряни і які наслідки очікують порушників – далі в сюжеті. Літня пора – період найвищого ризику лісових пожеж. Саме тому в цей час прогулянка лісосмугою дорівнює адміністративному порушенню. За тим, щоб громадяни дотримувались заборони, слідкують лісничі. Взагалі, навіть в мирний час в соснових насадженнях знаходиться заборонено. Це пожежонебезпечний період. Пожежонебезпечний період починається з 1 апреля по 15 октября. Це пожежонебезпечний період, де взагалі багаття розводить заборонено. Людина навіть може не осознавати, як вона зробить цю пожежу. Вона може просто бросити бичок, просто невзначай спічку, вона вроді як потушив, бросив, пройшло тління. 90% лісових пожеж трапляються саме через людей. Найчастіша причина масштабного вогню – тліюче багаття, яке залишають необачні громадяни. Якщо буде тліть оця підстілка, саме страшне – це оцей торф, який тліє, може вилізти через 2-3 дні. І потім тільки вилізло вже на отаку підстілку, і воно загорається. Де у вас згорання? Це от в нас як вихідні, субота, неділя, чекати возгорання вторник, середа. Це точно, воно протліває, люди отак от бросають багаття, воно протліло і вилазить пожари. Однак не всі дніпряни знають про заборони, а ті, хто знають, не до кінця розуміють. Лісові вартові регулярно патрулюють природні масиви. На тих, кого спіймають, чекає профілактична бесіда. Ну, загрозу пожеж чув, ну, а відвідування, так щоб гуляти, ні. Ну, якщо тут дозволяють кататись. Це ж не до нас питання. Нам розповіли, сказали, їдьте, да і все. Забороняється відпочивати у лісах не лише через потенційні пожежі, а й через бойові дії. Наразі в області налічуються 4 прифронтові леснічні зони, відвідування яких смертельно небезпечно. Це в нас Марганецьке лісництво, Нікопольське лісництво, Апостолівське лісництво і Широківське лісництво. Відвідування лісів зараз в цих зонах несе за собою загрозу, так як там може бути заміновано, там частково є замінований цей. Потім ведуться обстріли, там уламки снарядів, залишки ракет може бути. Також багато використовує ворог касетних боєприпасів, які мінують територію. Заборона відвідування лісів не обмежує відпочинок у подібних місцях взагалі. Для тих, хто любить бувати на свіжому повітрі, створюються спеціальні рекреаційні зони, прогулянки в яких не підпадає під заборону, адже там є всі умови для безпечного відпочинку. Зараз в нас заплановано, розробляється тільки проєктна документація на 23-й рік, створення 5 рекреаційних ділянок. Це буде одна біля міста Запоріжжя, дві біля міста Дніпро, одна місто Кам'янське і одна місто Новомосковське. Плануємо до кінця року їх створити. Це будуть для безкоштовного відвідування. Пожежна небезпека зберігатиметься з червня по вересень. Заборона на відвідування лісів триватиме до завершення воєнного стану. Денис Ніколенко, Олександр Мірошнічев, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».